Ми категорично будемо засуджувати ті провокації, ганебні абсолютно провокації, використовувати мирні забрання для того, щоб бити українських поліцейських, які пройшли зону проведення терористичної операції і своїм життям ризикували, захищаючи нашу з вами спільну країну. Бити народних депутатів, які йдуть працювати в цю сесійну залу. Плювати їм в обличчя, намагаючись відвернути їх з цього шляху, прийти в сесійну залу і приймати важливі для країни законопроекти. Бити і спотворювати українців не вийде не у російських агресорів, не у тих політиканів, які намагаються використовувати будь-яку ситуацію для збурення суспільства. Приносити в цю сесійну залу будь-яку зброю, навіть димові шашки, аби заблокувати роботу парламенту, не вийде. Ми будемо успішно цьому протидіяти.